Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. І знову на 9 каналі прогноз погоди від вашого найправдивішого синоптика Еда. Я вас вітаю. В обласному центрі 22 грудня трохи сніжитиме у першій половині дня. Далі без опадів, аж до вечора. Після 20-ї години варто знову чекати снігу. На всій території Дніпропетровщини зберігається високий атмосферний тиск. Температура повітря від 3 до 6 градусів морозу. Відчувати будемо на всі 9 із мінусом. Загалом день похмурий, без сонця. Жовті води і Кривий Ріг. І ваш вівторок похмурий і суворий. У другій половині дня трохи снігу. Температура повітря 3-4 градуси морозу на градуснику, а в реалі впевнені мінус 6. На півдні регіону, в Нікополі та Марганці, ніяких ознак південного раю у вівторок не буде. Температура повітря 3-5 градусів морозу, а насправді всі 8. Високий атмосферний тиск, щільні хмари з рідкісними променями сонця. І час від часу легенький сніжок. Павлоград, Новомосковське, Кам'янське. О, у вас як ні в кого. Кілька годин яскравого сонця. Та загалом картина як і скрізь. Температура повітря 2-5 нижче нуля, які будете відчувати як 10 із мінусом. Надмірний атмосферний тиск і висока вологість. 22 грудня. Зимова Анна. Непростий день для природи. День зимового сонцестояння. День Нового року у Всесвіті. День народження нового сонця. Літо і зимою двічі на рік зустрічаються. На Стрітення і в День Анни Зимової. 22 грудня – найдовша ніч і найкоротший день. Проте вже з цього дня сонце на літо повертається. Починає потроху день додаватися. В День Анни світловий день додається на гороб'ячий крок. Наші пращури 22 грудня називали святом народження сонця і відзначали коляду – зимове новоліття, народження ярила сонця. Отже, знову є привід святкувати. І давайте собі в цьому не відмовимо. З вами був зимовий синоптик Ед. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!